Уявіть, що ви не просто студент на парі з технологій, а справжній чарівник. Не з тих, що заговорюють жабу, щоб та склала залік, а з арсеналом, гідним Гаррі Поттера. Берете паличку, мах і чашка літає. Мах і світло вмикається, вжух, і ви щойно не здали сесію, бо випадково знесли пів аудиторії. А тепер сюрприз. У світі електрики така магія справді існує. Просто називається не чаклунство, а магнітне поле. І замість чарівної палички – провід з електричним струмом. Хоча чи є така вже різниця? Усе починається з електронів. Тих самих невидимих мікроскопічних розбишак, які мчать по дротах, як нічні маршрутки по сплячому місту. Коли вони рухаються, а це, власне, і є електричний струм, вони створюють навколо себе не зовсім звук, не зовсім запах, а щось третє. Вплив, силове поле, магнітне поле. Уявіть собі, що електрон – це вантажівка, яка летить автострадою на скажених обертах. Із відкритого вікна майорить прапор. Тільки в нашому випадку цей вітер невидимий, але він є, і його можна відчути, якщо взяти компас. Саме так і зробив Ганс Крістіан Ерстед, данський професор, який у 1820 році просто вмикав струм і, як будь-який нормальний викладач, щось там собі бурмотів. І тут сталося диво. Стрілка компаса поруч з проводом починає злегка нервово тремтіти, наче кажучи, гей, тут щось не те. Це був перший доказ, що струм створює магнітне поле. Невидиме, без запаху, кольору чи звуку. Але достатньо сильне, щоб повернути стрілку. Або згодом обертати двигуни, створювати МРТ-сканери і навіть тримати магнітик на холодильнику. Добре, ви вже знаєте, що струм породжує магнітне поле. Але постає логічне запитання, а куди це поле йде? Бо знаєте, коли щось невидиме раптом з'являється, хочеться хоча б уявляти, в який бік воно дихає. І от тут фізики зробили те, що роблять завжди, коли не знають, як пояснити щось страшне і невидиме. Вони взяли руку. Так, свою справжню праву руку. Не тому, що вона краще, просто хтось у 19 столітті був правшею і вирішив, буде так, бо мені так зручніше. Це назвали правилом правої руки. І працює воно геніально просто. Берете уявний провід у праву руку. Великий палець показує, куди тече струм. Спойлер, від плюса до мінуса, як студенти від пари до кави. А от решта пальців, як група підтримки, показують, куди закручується магнітне поле. Тобто уявіть, що ви буквально обіймаєте струм. Він біжить, ви його тримаєте, а поле тим часом закручується навколо, як собака, що бігає навколо господаря перед вигулом. І все, жодних формул, ніякої теореми. Просто кисть, просто рух. І раптом ви вже розумієте, як працюють МРТ, двигуни і навіть чому компас не любить провід з навантаженням. Добре, ви вже уявили, що струм створює магнітне поле. Але що станеться, якщо поруч опиняться два дроти і в обох струм? Стається соціальна драма. Магнітні поля кожного дроту починають взаємодіяти. І дроти або тягнуться один до одного, як закохані в романтичній комедії, або відштовхуються з такою силою, ніби хтось згадав про проміжну атестацію. Це сила ампера. Вона виникає не з нічого, а з чіткої комбінації. Наскільки сильний струм, наскільки близько дроти, і головне, чи біжать електрони в одному напрямку, чи кожен собі. Як два марафонці, що біжать поруч. Якщо в один бік, то все чудово, можна ще й побалакати. А якщо один біжить вгору, а інший вниз, ну, щось піде не так. Це не просто красивий факт для вікторини. Це суть електродвигуна. Ми запускаємо струм, і в результаті дріт починає рухатися. Просто подумайте, ми змушуємо шматок металу ворушитися силою невидимих полів. Наче ви махнули рукою, і праска поїхала в бік розетки. І тут ми підходимо до найприємнішого. Магніт, який ви можете вмикати і вимикати. Це називається соленоїд. Дріт, згорнутий у спіраль. Струму немає, і це просто дріт. Але як тільки ви подаєте струм, він стає електромагнітом. Перевага, повний контроль. Хочете – вмикаєте, набридло – вимикаєте. Завдяки електромагнітам працює купа всього, що ми або обожнюємо, або не помічаємо, поки не зламається. По-перше, підйом важких металів. Знаєте, ті сцени в кіно, де гігантський кран з магнітом витягує з-під завалів авто, наче кіт витягує м'ясо з борщу. Це не спецефекти, це електромагніт
тоді є. Він такий вімкнувся, притягнув. Вимкнувся, відпустив. Нічого особистого, просто робота. А дверний дзвінок? Так, той самий, який працює тільки коли ви в душі або намагаєтесь вкластися спати. Там теж електромагніт. Він тягне металевий язичок, який б'є по пластинці. Все просто, все брутально. І все працює, поки є батарейка. Динаміки й навушники. Тут взагалі краса. Маленький електромагніт перетворює електричні сигнали на вібрації. І раптом у вухах Рамштайн, Океан Ельзи або ваш улюблений подкаст про електротехніку. І навіть поїзди, які левітують. Так, левітують. Без рейок, без коліс. Просто зависають над колією, як студент у ступорі перед іспитом. Це все електромагнітне поле, що тримає вагон у повітрі, бо контакт занадто банально. Тож так, це вже не просто фізика. Це інструмент у руках інженера або чарівника з котушкою. Хоча давайте чесно, іноді різниця між ними суто у наявності техпаспорта. І от фінал, найбільш видовищний фокус. Якщо раніше струм створював поле, то тепер поле створює струм. Берете магніт, наближаєте його до дроту або котушки, і провід починає видавати струм. Це називається електромагнітна індукція. Саме Майкл Фарадей відкрив цей ефект у 1831 році. Він показав, що зміна магнітного поля здатна створювати струм у провіднику. Магніт рухається, електрони реагують. І з цього моменту починається епоха генераторів. А тепер магія в дії. Уявіть вітряк. Він собі крутиться на пагорбі, схожий на втомленого танцюриста. Цей танець не просто заради краси, він крутить магніт. І у ваших руках з'являється електроенергія. А точніше заряд для ноутбука, який ви забули підключити вчора ввечері. Десь у глибині трансформаторів відбувається щось на кшталт електричної жонглерської вечірки. Одна котушка така лови напругу, інша окей, тільки я її трохи переформатую. І так ми отримуємо правильну напругу для лампочки, холодильника або тік-ток-кілець. І навіть бездротова зарядка – це як вітання від магнітного поля, що стрибає просто через повітря. Тримай трохи енергії, друже. Але тільки якщо ти поклав телефон точно на те місце, де це працює. А якщо ні, то крути його ще годину. Це і є серце сучасної електротехніки. Магнітні явища – це не просто тема з підручника, це без перебільшення режисура Всесвіту. Вони запускають двигуни, генерують струм, передають звук, заряджають телефони, рятують життя за допомогою МРТ. І все це без єдиної краплі магії, хоча чим далі, тим менше різниці. Це знання не для того, щоб просто скласти залік, а щоб керувати, розуміти, створювати. Тож якщо вам досі здавалося, що електротехніка – це суха і нудна штука, спробуйте уявити світ без неї. Без світла, без музики, без двигуна, що запускає ваше електроавто, без МРТ, яке рятує життя. А потім згадайте, що ви можете це все зрозуміти і можете це все створити. Ви той самий чаклун із котушкою замість палички.